Всім привіт, і сьогодні ми будемо тягнути Майнкрафт відгуки. Поїхали! Герой класу нового Майнкрафт-гаю. Гаю. Чому люди купляють цю гру за 300 гривень, але в неї гають! І ще й чуть-чуть! Ладно, перейдемо до наступного відгуку. Ще один тупенький. Видимо, рамку можна почати ще на Java Minecraft. Переходив до наступного відгуку. Дуже крута гра. Це просто імба. Нарешті нормальний відгук. Я цього не витримаю. Я так не можу. 6 hours later. Трошки відпочив, далі за роботу. І при чому Майнкрафт? В тебе просто телефон погано працює. Це мені ситуація особисто з ними, це просто FPS падає на пару секунд і все, проблема закрита. В даному коментарі говориться те, що хтось купив майнкоїни, але вони в мене пішли вивчити. Я ні проблем, причини проблеми не скажу. Все, нарешті, фінальний відгук. То він себе називає Аллахом, а то його друг бомж. Я виходжу, все, па-па.